Поліція продовжує розшукувати чоловіка, який зґвалтував неповнолітню. У Миколаєві стартувала нова медична програма боротьби із гепатитом С. Про це та інше сьогодні у випуску телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Весь гарнізон Миколаївської поліції зорієнтований на розшук чоловіка, якого підозрюють у зґвалтуванні 12-річної дівчинки. Вчора близько 15-ї години до поліції надійшло повідомлення про вчинення насильницьких дій щодо малолітньої мешканки Заводського району Миколаєва. Нападник напав на дівчину у ліфті багатоповерхівки. За словами дівчинки, незнайомець зайшов у ліфт за нею. Коли ліфт почав рухатись, чоловік натиснув стоп. Наразі призначено ряд відповідних експертиз, з дитиною працюють психологи, зроблений фоторобот, розшукується підозрюваний. Порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 153 Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі на строк від 8 до 12 років. Гарнізон Миколаївської поліції зорієнтований на розшук чоловіка за фотороботом. На вигляд йому років 20, зріст 165-170 сантиметрів. Волосся темно-коричневе, зачесане назад, губи тонкі, є борідка. Був одягнений у чорний спортивний костюм та чорне взуття. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Про стан дівчинки медики поки нічого не говорять. Це повідомив речник обласного управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев, посилаючись на слідство, яке триває. Сьогодні, 23 жовтня, годину тому у Миколаївському обласному наркологічному диспансері відкрилась програма з лікування гепатиту С. Лікарі розпочали працювати із хворими, що приймають опіоїдну замісну терапію та в минулому споживали наркотики. Програма створена за підтримки міжнародної організації «Лікарі без кордонів». На місці працюють наші журналісти. Докладніше дивіться у наступних випусках. Нагадаємо, перша частина проєкту «Лікарі без кордонів» з лікування гепатиту С у Миколаївській області була відкрита в обласному центрі паліативної допомоги у 2017 році. Кореспонденти Суспільного провели годину з працівниками патрульної поліції, які патрулюють на 91-му кілометрі автомобільної дороги М-14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ біля села Нечаяне та перевірили, як контролюється перевищення швидкості авто. Свій підрахунок розпочали о 12:10. За півгодини від зазначеного часу перевищили швидкість більше ніж на 20 кілометрів на годину три водії – мікроавтобусу, автобусу та легкового автомобілю. Ще за півгодини поліцейські зупинили за перевищення швидкості більше ніж на 20 кілометрів на годину чотири водії – двох легкових автомобілів та двох мікроавтобусів. Двоє водіїв сплатили штраф у розмірі 255 гривень за перевищення швидкості більше ніж на 20 км на годину, відповідно до частини 1 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Перевищення встановлених обмежень швидкості руху транспортних засобів більш як на 20 км на годину. Штраф за перевищення швидкості можуть на місці за наявності банківської карти. Патрульний автомобіль, обладнаний терміналом, це сплачується на місці. Або якщо людини немає при собі банківської карти, вона може сплатити даний штраф в будь-якому відділенні банку нашої держави протягом 15 днів. За годину на дорозі М-14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ патрульні поліцейські зупинили 7 автомобілів, які перевищили швидкість більше ніж 20 км на годину та винесли 7 постанов. Інспектор патрульної поліції Дмитро Колодко говорить, що більшість водіїв не сперечаються з патрульними і сплачують штрафи. Є невеликий відсоток, які реагують агресивно. Це я вважаю, тому що 3 роки не проводилась фіксація швидкості, люди не звикли до цього.
За словами речника патрульної поліції у Миколаївській області Віталія Душко, за тиждень роботи патрульних на дорозі М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ було винесено 116 постанов. Водії, які перевищили швидкість більше, ніж на 50 км на годину, встановлений швидкісний режим, це було 3 правопорушення. Всі інші – це перевищення від 20 до 49 км на годину, перевищення встановлених режимів швидкості. Нагадаємо, в Україні з 8 жовтня 2018 року в місцях концентрації ДТП та на аварійно-небезпечних ділянках доріг міжнародного значення патрульні поліцейські почали використовувати засоби для контролю за дотриманням водіями встановлених швидкісних режимів, пристрої вимірювання швидкості трука. До 15 жовтня працювали в тестовому режимі. З 16 жовтня патрульні поліцейські почали притягувати до відповідальності за перевищення встановлених обмежень швидкості руху. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. «25 жовтня муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» зіграє свій п'ятий матч сезону 2018-2019 Української суперліги. Підопічні Віталія Чернія на виїзді протистоятимуть «Динамо» Одесі. Після двох стартових поразок «Корабели» перемогли «Авантаж», «Політехнік» та «Дніпро» і перебувають на шостій позиції турнірної таблиці. Господарі посідають четверту сходинку. Одесити також зіграли 4 матчі, 3 з яких завершили на свою користь. Нагадаємо, минулого сезону у 4 матчах регулярної першості тричі перемагали одесити, зокрема в обох матчах на власному паркеті. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться о 17:00. Гарного вам дня!